Санвузли, зв'язок, транспорт – це лише неповний перелік вимог до обладнання приміщення виборчої дільниці. Кожен пункт для голосування має бути оснащений пандусом. Однак всі вони лише на папері. На більшості дільниць Черкаської області немає навіть елементарного телефонного зв'язку. Тему продовжить Станіслав Кухарчук. А де туалет? Туди ж не будете заходити. З дірками у стінах та трухлявою підлогою. Ось в такий туалет будуть ходити виборці Безуківської сільської дільниці. Її розмістили в місцевій амбулаторії. Фельдшер Петро Кривенко розповідає, у день виборів в одній половині закладу прийматимуть пацієнтів, а в іншій – голосуватимуть. Тут вже встановили кабінки, камери спостереження та столи для комісії. А опалення тут є? Опалення є, але ще не запустили, тому що завоздушили. В Бузукові зареєструвалися 630 виборців. Фельдшер запевняє, амбулаторія в цьому селі єдиний пристосований для виборів заклад. У ФАПі, тому що немає другого приміщення тут. Дитячий садик не працює, не перший раз це вже проводяться ці вибори. Були вибори теж президента. Пенсіонерка Галина Полікарпівна вже отримала запрошення на вибори. Жінка каже, голосувати піде за будь-яких умов. Це вже ми привичні діти. До цього вже привичні, то що туалет на дворі, то це вже, що можна сказати, це вам село. Це село. На відміну від сільської глибинки, в обласному та районних центрах умови для виборців значно краще. Але проблеми і тут є, кажуть у черкаській організації КВУ. Більше половини дільниць і досі не оснащені стаціонарним телефонним зв'язком, оргтехнікою та транспортом. Завжди бувають проблеми з організацією транспортування, що дільнична комісія самостійно шукає транспорт. І тут теж є ризики і загрози. Але найголовніша проблема будуть не приміщення, а люди. Саме людський фактор буде вирішальним. За словами представників КВУ, на деяких дільницях Черкаської області вже по кілька разів змінювались голови окружкомів. В комітеті побоюються, це може негативно вплинути на об'єктивність результатів виборів. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.